Людській фантазії немає меж. Наприкінці жовтня міліція затримала молодого слов'янця, який ввечері розгулював містом із бейсбольною битою. Впоследстві у 18-літнього парня була ізята біта і направлена на іслідування. Сам задержаний пояснив, що він йшов відмічати праздник Хеллоуін, тому він ходився в маскарадній резиновій маскі і взяв з собою біту. Звісно, що відсвяткувати Хеллоуін хлопцю не вдалося, хоча експертиза і не відзначила. Начала біту як холодну зброю, на одного учасника закордонного маскараду у Слов'янську було менше. А щоб було менше і подібних непорозумінь, людям потрібно визначитися, з якими речами вони ввечері виходять на вулицю і чи підпадають вони під категорію зброї. Зараз в Україні проходить місячник добровільної здачі зброї. І щоб врегулювати питання власності та зберігання холодної або ж вогнепальної зброї, саме час звернутися до міліції. В такому випадку кримінальної відповідальності людина не нестиме. По вопросу добровольной сдачи оружия необходимо обращаться в здание Славянского городского отдела милиции, расположенного по адресу улица Роза Люксембург, 67, кабинет номер 20, майор милиции Харахордин Виктор Викторович.